До півсотні бійців із зони АТО доставили цими вихідними до Вінницького військово-медичного центру. У них різні ступені поранення. Лікарі кажуть, пацієнти забезпечені усім необхідним та від допомоги не відмовляються. Небайдужі вінничани приносять речі та продукти. Свій внесок зробили і правоохоронці. Придбали для центру апарат для лікування ран, який коштує 25 тисяч гривень, та здали кров. Сергій Швиденко, як то кажуть, народився у сорочці. За словами лікарів, якби один з двох уламків, що влучили у нього, хоч трішечки змістився, поранення стало б смертельним. Один із уламків, ось тут, тут виходять крупні судини, тут пряма кишка, і тут виходить крупна артерія, які навіть під час планового оперативного втручання, якщо її ушкодити, дуже важко зупинити кровотечу, важко зупинити життя. Ну, над ним я не знаю, скільки було архангелів, щоб він зараз отак з нами був. Сам Сергій події тієї страшної ночі пам'ятає уривками. Каже, на світанку їхній батальйон мав вирушати на чергове завдання. А близько четвертої місце їхньої дислокації розбомбили терористи. Пам'ятаю одне, що почались вибухи, і мене відкинуло до Уралу, і я поліз під Урал, далі не пам'ятаю. Говорять, що мої товариші мене затягнули. Все сталося настільки швидко, що й оговтатись не встигли, розповідає Андрій Гогуць. Хлопці спали та не очікували на напад. То було 15 хвилин, більше не було. У нас одну групу і другу. Хто вижив. Знаєте, можна знайти. А більше нічого я не буду говорити. Якщо чесно казати, не пам'ятаю. Там був шок. Сьогодні на лікуванні у військово-медичному центрі знаходиться до півсотні бійців із зони АТО. Останні дві групи пацієнтів доставили в суботу та неділю. Лікарі констатують, у них поранення різних ступенів важкості. З пораненнями верхніх та нижніх кінцівок, поранення ділянки голови волосяної частини. В принципі, і ось такими важкими пораненнями до нас пацієнти. З відкритими переломами, з масивним ушкодженням шкіри підшкірної жирової клітковини, тобто м'яких тканин, є пацієнти з ампутованими кінцівками. Вінничани не залишаються осторонь чужої біди, кажуть медики. Приносять речі та продукти. Свій внесок вирішили зробити і правоохоронці. Міліціонери зібрали гроші та за 25 тисяч гривень придбали спеціальний апарат для лікування ран. Він вкрай необхідний одному із наших героїв – Андрію Гогудзю. Апарат вже почали застосовувати. Лікарі певні, він значно пришвидшить одужання пацієнта. І не одного. Зараз ми маємо наслідки мінно-вибухових поранень. Значить, це велика різниця між вогнепальною раною, тому що дефект і масив ушкодження значно більший. Деякі рани надзвичайно великих розмірів. І для того, щоб швидше прискорити перебіг раннього процесу в нужному нам напрямку, використовується цей апарат. Він стає, кладе вакуум, створює вакуум в рані. І тому ті всі процеси, які відбуваються в рані, за допомогою цього апарата, вони, значить, уходять в зоні. Окрім того, для героїв АТО правоохоронці поповнили банк крові. Донорами стали бійці батальйону «Вінниця», які самі невдовзі вирушать на схід. Оксана Святенко, Олександр Малий, телеканал «Віта».